Ну, випустила тебе. І куди ти пішов? Ну, давай поцілуємося, йди. Давай. Давай, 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 давай. А ну, розстав крилишки, крилишки розстав, давай. Отак, давай, давай. Молодець, мальчик, розставляй, розставляй крилишки. Ото, красавчик, та ти красавчик у нас. А ну, ще покажи разочок, давай. Давай, давай, отак, отак. Умніця, умніця. Та вчора і ромашка криля розставляла так, вообще. Красавиця наша. Ось о, сидить, як шарик той. Да, птічулечка, красотулечка. Куда пішов? Куда, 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 куда? Все, як не туда, значить туда. Все, пока-пока. Весна на дворі, воно, сніг пролітає, отака весна. Ночью був трошки, а це сейчас іде такий мілкий-мілкий сніжок. А ну тут крилишки покажи. Отак, мальчик, красавчик, давай. З весною всіх. Да, він може показувати крилишки, він може, умніця, умніця. Отак, орел, настоящий орел. А ти, мачо, що? Що ти, мачо? Ну, я тебе люблю, люблю. Ти всім признався в любві. Все, пока-пока. Я всіх вас люблю.